Гравці політехніки Галичини недовго посипали голови попелом після поразки від будівельника. Вже за два дні потому львів'яни зігнали лють на іншій столичній команді БК «Київ». Вовки не зуміли впоратися із центровим візитерів Владаном Вукасавлевичем. На потужностях сербського центрового зелені спортували 8-2. Майкл Лі з Дарелом Мітчеллом ще у першій чверті довели перевагу візитерів до 14 пунктів. Однак кияни відмовились передчасно складати зброю. Спершу Владислав Подолян скоротив різницю до 5 балів. А коли галичани знову наростили потужності, надію на відродження столичним подарував Ентоні Гудс. Щоправда, на другу половину силу жовто-білих не вистачило. Мітчелло знову розпалив мешканців міста Лева. Решту зробили Лі зі Стефанишиним. Тому ще задовго до фінальної сирени питання стосовно переможця цієї сутички втратило актуальність. Зрештою, 78-59 за політехнікою Галичиною, яка скористалась осічкою конкурентів і застрибнула на третю сходинку турнірної таблиці. Майкл Лі реалізував лише 2 із 7 штрафних, але реабілітувався за рештою показників. До 23 балів приплюсувавши 11 підбирань і 2 блокшоти. Досягнення ж лідера киян Джарода Джонса значно скромніші. We'll be right back.